Фон Цифр Шоу. Так. А, привіт! Вітаю вас, друзі! Я Фон Цифр, і знаєте, що ми робитимемо? Так, визначимо число дня. О, що ж це за число таке? Ну, з'ясуємо, добре? Ви готові? Почали! Один. Два. Три. О, що ж це за число? Чотири. П'ять. Шість. Мене аж тіпає від нетерплячки. Сім. Вісім. Може, це буде наступне число? Дев'ять. Ще ні. Десять. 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 Ха-ха. Ось так. Число десять. Десять. Так. Я десять. Десять. Це я. Нарешті це напруження спало.